У Тернополі зустріли вихованок Дружківської школи-інтернату для дітей з особливими потребами. Дівчат приїхало 30, віком від 18 до 23 років. У поїздці їх супроводжувало семеро педагогів. Доїхали ми дуже добре, ми задоволені, діти дуже добрі, вміють і вишивати, і співати, і танцювати. На Тернопільщині дівчат чекали ще раніше, кажуть надзвичайники. Однак події в країні внесли певні корективи. У зв'язку з тим, що там проводилися бойові дії, не було можливості їх евакуювати. І лише зараз, за сприяння представника президента з прав дитини, стало можливим їх вивести з зони бойових дій і перевести їх на Західну Україну, в місто Тернопіль. В обласному департаменті соціального захисту населення кажуть, швидше за все дівчата тут і залишаться. Проживатимуть вони у Петриківському дитячому будинку-інтернаті, де перебуватимуть під наглядом вихователів та лікарів. Ми вже давно розгорнули місця, оскільки Міністерством соціального захисту ставилось завдання про те, щоб в таких закладах були розгорнуті місця для таких дітей. І тому давно у нас розгорнеться цих 30 ліжко-місць, і ми готові прийняти. Вони будуть повністю забезпечені проживанням, харчуванням та реабілітацією. До слова, як повідомили надзвичайники, на Тернопільщині наразі перебуває більше 2400 переселенців.